Комісія оглянула ще три приміщення на території Києво-Печерської лаври і виявила чергові порушення. Детальніше про цю справу у ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів Максим Остапенко, виконувач обов'язків гендиректора заповідника Києво-Печерської лаври. Про це будемо говорити з Максимом Остапенком. Це ВО гендиректора заповідника Києво-Печерська лавра. Максиме, вітаємо вас. Доброго ранку. Як, власне, зараз відбувається процес ось цей обстеження лаври? Вчора бачила, були прямо бійки. Насправді все трошки по-іншому. Комісія вчора відпрацювала чудово, і зранку було обстежені ті пам'ятки, які комісія Міністерства культури та інформаційної політики запланувала зробити. Обстеження пройшло мирно, жодних перешкоджань не було, і ми виявили там, крім засмічення, крім порушення стану пам'яток, крім порушення протипожежних норм, численні сліди руського міру в прямому вигляді. Це і реклама кримських єпархій, і монастирів кримських, і візитівки монахів і працівників церкви з окупованих територій. Але все це було обстежено, зафіксовано комісією і складено відповідний акт. І лише через десь півтори-дві години, після того, як все було вже опечатано, до цих приміщень з'явилися невідомі особи, які намагалися розхитати ситуацію, створити відверту провокацію по відношенню до комісії Міністерства культури. Я сподіваюся, що цього не вдалося, тому що ми своєчасно звернулися до правоохоронців, написали заяву про проникнення до цих приміщень, і правоохоронці зараз чиняють всі необхідні дії до цих порушників. Комісія відпрацювала чудово, як на мене. Дві пам'ятки національного значення – це, власне, перехід до ближніх печер і дзвіниця над ними оглянута. Це перші національні пам'ятки, які вже в рамках цієї комісії повернено державі. І я сподіваюся, такими темпами ми будемо просуватися достатньо впевнено і якісно відпрацьовувати повернення державі об'єктів Києво-Печерської лаври. Чи були прецеденти, коли представники Московського патріархату Української православної церкви раптом забували або випадково докладали щось до того вантажу, який вони вивозять, що їм не належить? Тому що ми чули, що ніби поліція це перевіряє, і от наскільки, скажімо, сумлінно вони ставляться до вивозу власних, а не державних речей? Поки у нас таких випадків явних не зафіксовано, але попереду ще десятки об'єктів, причому об'єктів великих, об'ємних, і ми будемо над цим працювати, щоб дійсно всі об'єкти культурної спадщини, всі пам'ятки, всі експонати, які знаходилися в нижній лаврі, там і залишилися. Так само щодо подальшого, я думаю, тут теж варто пояснити, тому що от зараз, конкретно в цьому періоді, працює комісія, ви про це сказали, хоча дійсно різні речі до нас доносяться, ми бачили цю історію зі входом до одного з об'єктів, але після завершення роботи комісії, чи могли б ви зараз пояснити алгоритм, що буде надалі в цілому із заповідником і, власне, з тими, хто надалі там квартирує, я говорю про УПЦМП? Мова йде про те, що Києво-Печерська лавра – це, безумовно, монастир. І держава має знайти механізм, як монахи, які зберігають українські святині, які моляться за українських героїв, мають перебувати в лаврі. І це позиція принципова і Міністерства культури, і нашого колективу. Але в лаврі знаходиться колосальна кількість пам'яток національного значення, які під захистом ЮНЕСКО, і, відповідно, всі дії, які вчиняються по відношенню до пам'яток, мають бути чітко під контролем держави. Тому що останні роки хазяйнування, на жаль, Московського патріархату показали, що в межах Нижньої лаври було збудовано 36 незаконних споруд, 15 з яких є капітальними. Тобто мова йде про те, що Нижню лавру перетворили в будівельний майданчик, причому значна частина цих робіт виконувалася за бюджетні кошти, про це мало хто говорить поки що. І це надзвичайно важливий факт, тому що коли розповідають деякі намісники про те, що вони зробили лавру таким центром і все впорядкували, то треба згадати, скільки за часів Януковича туди видавалося бюджетних коштів. Це надзвичайно важливо для суспільства розуміти, що пам'ятки національні мають бути повністю під контролем суспільства, а не
монахів, які в повному складі перейшли, наприклад, та ж Кримська єпархія, яка представлена була в вчорашніх галереях. Це просто абсолютно абсурдна ситуація, коли вони там не просто розташовані, вони там торгують, отримують доходи і ще й продають на кримській території дохід, отриманий в центрі Києва. Коли наші хлопці гинуть на фронті, і це абсолютно аморально. Тому монахи мають повернутися до Божих заповідей і зберігати Україну, Київ, Печерську лавру і ті мощі тих святих, над якими вони моляться. Це принципова позиція. Але пам'ятки мають бути також збережені. Спасибі вам за цю принципову позицію. Це хороша крапка в нашій розмові. Максим Остапенко, виконувач обов'язків гендиректора заповідника Києво-Печерська лавра, про ситуацію станом на зараз. Також ми попросили оцінити цю ситуацію релігійного оглядача «Укрінформу» Ярославу Міщенко. Те, що відбувається зараз, ми можемо розглядати з трьох боків. Києво-Печерська лавра як святиня, як Київський Єрусалим, неймовірно дорогі кожної хрещеній людині Руси України і України сучасної. Лавра як керівництво монастиря Московського патріархату, який став автором хаосу і провідником руського міру. І лавра як споруди Києво-Печерського заповідника Києво-Печерська лавра. Давайте кожні три постаті розглянемо окремо. Лавра як святиня, лавра, яку особлюють собою всі преподобні печерські, які були, нагадаю, кліриками та Вселенського патріархату. Я думаю, що всі святі, постники, молитовники, святі воїни, вся київська знать, яка пішла в монастир і померла київськими монахами, рада і радіє цьому процесу очищення і повернення до справжніх витоків християнства, які відбуваються в сучасному монастирі. Лавра як священне начальство, лавра як директорат та колись великої конфесії УПЦ Московського патріархату, вона також проходить певні трансформації. Вона зараз фактично, директорат цей, очолює бунти проти держави Україна і мобілізуючи своїх стареньких. Це невелика сила, невеликий ресурс, але вони це роблять, ці старенькі виходять, їм вселяється думка, що вони гнані, що вони бідні, що їх принижують. А в цьому випадку, от я зараз працюю над матеріалом, де я залучила дуже велике коло експертів, цей матеріал вийде на Укрінформі, і там є коментар прекрасного нашого богослова, який займається паралельно волонтерською діяльністю і очолює, опікується підрозділом снайперів, він дуже відома особа в Україні, і відоме ім'я такий Юрій Чорноморець. Його позиція в кількох абзацах абсолютно однозначна, що ті, хто очолює, надихає лаврські бунти, мають просто бути і мають повідомити про підозру, про те, що захоплення нижньої частини лаври всупереч рішенню держави – це 5 років ув'язнення. Тобто люди, які зараз саботують рішення держави щодо проведення інвентаризації, вони потенційні злочинці. І це каже не лідер якоїсь політичної сили, і навіть не народний депутат якоїсь політичної сили, і навіть не депутат якоїсь цих органів самоврядування. Це каже один з найвідоміших українських богословів. Ви хочете чинити саботаж державі, ви очолюєте пропаганду релігійної ворожнечі, ви займаєте державні будівлі в Нижній Лаврі. Це 5 років. Це гіпотетичні 5 років ув'язнення. Тому з політичною позицією такої організація, яка не мала би бути політична, як УПЦ МП, з їх лідерами, Вашенішою Нуфрій, митрополіт Антоній, Клімент Вечеря, я думаю, що вони мають знати, що вони потенційні ув'язнені. І це кажу не я, це не каже Державне агентство, це кажуть фахові українські богослові. І нарешті лавра як святиня, та лавра як заповідник. Відомо, що 29 числа було завершено строки оренди Києво-Печерським монастирем, але я хотіла би нагадати, 2 тижні знадобилися українській державі для того, щоб зайти і почати інвентаризацію, тобто почати перелік, звірення. Це, як я вважаю, що це неймовірне приниження для держави, коли вона не може зайти і порахувати, що ж в неї є, що по результатам діяльності того монастиря можна порахувати, можна облікувати, що є, що вивезла, що залишилося. Держава не була настроєна вороже, вона не була налаштована когось
давати комусь строк тюремний. Вона була налаштована подивитися, що ж лишилося після господарювання протягом тих 30 років. І чим ознаменувалися ці два перших тижні? Тих, що екзальтовані старенькі, яких надихали священновладдя, Української православної церкви Московського патріархату, що вони або зачинялися всередині пам'яток архітектури на хвилиночку, або чинили всілякий спротив. Тобто, коли держава воюючої країни заходить мало через суди і Генпрокуратуру в свої власні приміщення, це з точки зору пересічного оглядача чи пересічної людини, патріота, це виглядає неприпустимо та обурливо. Це причому рішення держави зайти і подивитися, як господарював монастир на об'єкт державної власності, абсолютно вивірено. Це знову ж таки, я зараз працюю над матеріалом, який вийде на сайті Укрінформу. Я про це радила з юристами, релігійними експертами в сфері релігійної власності. Вони кажуть, що держава, позиція держави тут бездоганна. Куди би потім не пішли ці достойники, пробачте, СУПЦМП, держава має право подивитися, яка доля пам'яток архітектури, які під охороною ЮНЕСКО, які перебувають у її власності, і які 30 років орендувала у ПЦМП. Тобто те, що держава захотіла подивитися, що там, це абсолютно вивірено з точки зору і колишніх вірян у ПЦМП, і притомних вірян у ПЦМП, які ще не перейшли до ПЦУ, і з точки зору юридичної експертизи. А тепер давайте подивимося, що ж там такого. Ми знаємо, що колишні очільники лаври, вони непогано нацарювали, намолилися, що в них є маєтки, автопарки, їм є де провадити, решту свого життя безбідно. Але тим не менше вони не знайшли часу відремонтувати там книжковий склад. Тобто вони порядкували там, як хотіли. Це їм здавалося потрібний в даний момент ця будова, то вони робили. Це здавалося непотрібно, вона не робила. Щось, можливо, вони зробили краще, щось до чогось в них не дійшли руки. Але справа навіть не в тому. Я сподіваюся, що цією інвентаризацією закінчується абсолютно ганебна практика, коли церква, в даному випадку Московського патріархата, акумулюючи величезні гроші, могла абсолютно на свій розсуд, непрозоро, зловживаючи українською ідеєю, українським інтересом, або зневажати якісь лаврські об'єкти, або пропагуючи те, що вони благодійники і мало не меценати, використовуючи державний ресурс, просто занедбувати. Одних з них облаштовувати. Там, де потрібні магазинчики, кав'ярні і таке інше, все окей. Там, де потрібно просто непомітно, але потрібно щось підтримати, щось поремонтувати, хоча це не для туристів, не приносить гроші, це занедбувалось. Тому я думаю, що все, що відбувається зараз, це величезний урок і для нашої музейної справи, і для майбутнього монастиря. Бо я думаю, що ПЦУ, Православна Церква України, якщо дасть Бог, з часом там буде братія ПЦУ, і я сподіваюся, що вона буде в колаборації, в єдності. Опитані мною експерти вважають, що монахи нинішні помикаються, але все рівно повернуться, бо їх чекають, що вже ніколи відносини між державою і пам'ятками архітектури, пам'ятками історії, якою є лавра, ніколи не будуть такими, як раніше. Тому що ніколи вже більше, тому що за кожним наступним монахом, наступним ігуменом буде стояти пам'ять і практика, як важливо, гарно, турботливо обходитися з пам'яткоохоронними об'єктами. Як важливо берегти не тільки на свій господарський розсуд, щоб тут трапезне, тут зробили трапезне, а тут щось незрозуміло, якісь лохи книжки тримали, тут не зробили, що цього більше не буде. Майбутні лаври, окрім того, що там будуть українські піснеспіви, там не буде антиукраїнської ідеї, там ще буде неймовірна гармонія між державним інтересом, музейним інтересом, пам'яткоохоронним інтересом і духовною практикою. Тому що, повірте мені, це абсолютно не суперечить одне одному. Так само, як національна ідея не суперечить християнству, так само дбайлива пам'яткоохоронна діяльність не суперечить духовним практикам.